молитвою благання. Помолимось за закінчення війни, попросимо у Бога, що Він благодаттю своєю закінчив війну в Україні. Помолимо за наших воїнів, за їхні сім'ї, за поранених воїнів на передовій, в лікарні, за лікарів військових, за лікарів в нашій лікарні, за всіх лікарів, за священників, капеланів, волонтерів. Помолимось за полонених воїнів і їхні сім'ї. Помолимось за полеглих воїнів і за їхні сім'ї. Помолимось за хворих братів і сестер наших, хвору Анастасію, Анну, за хворого Ігоря,